У мене роз'ядився мобільний телефон і вимкнувся автоматично, тому я не знаю, наскільки цей ефір зберігся, наскільки він зберігся, тому що автоматично телефон вимкнувся. Зараз я подивлюся, яка тут ситуація, чи воно збереглося там, чи воно пропало, тому що. Що я зберігаю, коли закінчую ефір. Думаю, що він зберігся. Так, а ну дивимося зараз. Я заходжу в телефон мобільний і дивлюся. Так, да, відео це, напевно, все одно воно збереглося, воно скоро стане доступним. І другу частину я зараз бачу. Так, я бачу, що є. Я у прямому ефірі. Отже, мій дорогий підопічний, я вас вітаю знову. У нас 16.02.2022 року. І з вами ваш майстер Любомир Богоявленський. Я відповідаю на ваші питання. І чи варто боятися старості? Те, що ми потрошку старіємо. Не варто боятися. Я намагаюся пояснити вам, як маг, як психолог, як езотерик, що заняття магією як альтернативною духовністю не відміняє того, що ми повинні пахати. Спішити, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Бо час обмежений. Він тікає і капає. Постійно проходячи. І наступить такий момент, коли буде хотітися. Вчитися, припустимо, а мозок наш уже не буде так працювати і не буде в нас сили отримувати величезні об'єми інформації. Ми повинні цінувати нашу свободу. Що потрібно робити у вашій ситуації? Багати, брати і пахати. Що це може бути за робота? Це може бути, пахати не означає робити фізичну роботу, це інтелектуальна робота. Йдіть вчитися далі. Вчить англійську мову. You must learn English. Розвивайтеся інтелектуально. Навчіться навіть у вашій ситуації відчувати себе щасливим. Коли я підходжу до зеркала і бачу своє постарівше тіло, то я міг би зразу впасти в депресію. Бо це означає, що у мене скоротиться, і він скоротився, рівень бажаючих. Красивих молодих чоловіків зі мною вступати у сексуальні стосунки, в якісь серйозні стосунки. Бо всі хочуть молоде тіло. А тут тіло вже постаріло. Грошей у мене мільйонів немає, машин багатих немає, щоб мені знайти собі молодого красавця і його грошима, скажімо так, стимулювати на це все. Сексуальне життя, так далі, тому подібне. Тобто, але чи щаслива я людина?
не дивлячись на те, що я там битий, що це не життя, а ціле пекло, яке я пройшов. І я на останньому подисі пашу, розумієте, все на мені, да? Все на мені. Ось навіть в податкову треба було здавати декларацію, знову ж треба написати, порахувати, те зробить, все зробить. Ну, все на мені, да, одному. Якщо я цього не зроблю, ніхто не зробить. Навіть часто хочу їсти, розумієте? Хочу їсти, голодний, і розумію, що мама перехворіла, ось вона погано себе почуває, вона вже так не може зварити, як раніше. Хочу їсти, повинен піти на кухню, приготувати і собі поїсти, і їм поїсти всім, розумієте? І це нормально, хоч мама намагається, те, що вона готує, ну, я кажу, що часто я ж себе улавлюю, що я голодний, треба приготувати поїсти. Навіщо це пояснюю? Щоб ви не були в ілюзіях. Проблеми в житті в усіх постійно виникають. Магія, як психотерапія, допомагає нам справлятися з цими проблемами. Але не очікуйте того, що якісь проведуться сильні обряди, і прилетить дьявол, на блюдечці вам принесе красивенну дівчину, і ви будете з нею жити, з красунею неймовірною, якась там дуже красива, вона зовнішня і все. І от, не вітайте в цих ілюзіях. Магія – духовне возростання, але окрім магії треба працювати. Треба розвивати свої творчі здібності. Оці карти Таро, що всіки, я гадаю, гейтаро, там книжки. Звичайно, вони народилися тоді, коли я перечитав багато літератури. Плюс у мене є фантазія, творчі здібності. І я почав придумувати, творити своє духовність альтернативну, авторську. Розумієте? Творити фантастичний світ, якісь там світи фантастичні, втілювати у земні реальності, у цих окультних інструментах. Розумієте? Але мені не прилітав якийсь диявол і не давав блага миру світу цього. Розумієте, яка ілюзія у багатьох виникає людей? Вони тільки почули диявола і зразу, ага, можна нічого не робити. Ти провів один обряд, дьявол пальчиками щелкнув, дав тобі всі блага земні, і ти насолоджуєшся. Мене там люди дивляться, бачать це саме, що о, його показали там Прометей, лабіринти долі. Вони не знають, що воно таке. Не знають, де воно, що воно, як воно. Ну вони тільки в інтернеті побачили, і спрацьовує психологія зразу. Відразу все. Він престижний, значить, він успішний. О, як він чаклує, да? Які з ним магічні чаклунські сили, що йому фартить, йому ж везе, розумієте? От, йому готовеньке все, на білій кайомочці йому все далося, а у нас нічого немає, а ми щасливі, ми нещасливі, а от оцей Любомир Богоявленський, старий лисий, лисіючий гей уже з некрасивим тілом, а він же щасливчик долі. Ну, бала він судьби. А все тому, що Любомиру Богоявленському сам дьявол помагає, Люцифер. І того він такий щасливий. Розумієте? І ніхто ж не бачить про те, що я роки напрольот постійно працюю. Ну, у мене робота, розумієте? Вона переведена в буденність. Якби ви зі мною пожили
там хтось зі мною пожив, він би побачив, що в мене немає такого дня, щоб я інтелектуально не працював, щоб я інтелектуально не розвивався. Бо моя задача підтримувати не тільки в роботі тіло, я підтримую роботу і функціонування головного мозку. Щоб уповільнити процеси дезонтогенезу, щоб уповільнити помирання нейронів, я за допомогою вивчення, наприклад, англійської мови, стимулюю нові центри мозку. І тим чином, формулюючи нові динамічні стереотипи, я борюся з швидким помиранням своїх інтелектуальних сил і особистісної деградації. Я далі тому подібне. Але це все робота. Будь-який обряд і молитва за людину – це робота. Я віддаю частинку енергії себе. Мораль цього всього. Ви щаслива людина. Просто ви не бачите вашого щастя. Не бачите вашого щастя. Розумієте? Щастя є в кожного. Головне – це щастя побачити і розвиватися. Ставати сильним у тому, в чому ви спеціалізуєтесь. Це може бути виготовлення сувенірів, якась ручна робота, якесь хобі, але треба в цьому розвиватися. Далі ви пишете наступний мені лист. У мене іншого виходу немає, тільки з дияволом домовитися. Та виходи інші є. Завжди. Просто ми можемо їх не бачити. Окрім домовляння з дияволом, ваш вихід – працювати, трудоголіком стати, розвиватися, поставити мету прочитати 200 книжок від початку до кінця, хоча б за рік, за два. Хоча б 5 книжок прочитати. Хоча б трішки почати speak English with other people and read English books. І так далі, і тому подібне. Ставити собі завдання і виконувати їх. Так далі жити, нічого не мати, дивитися, як хтось щастя має. Для того, щоб мати щось, потрібно щось робити. І не тільки магічні процедури, а також інтелектуальні, фізичні. Розумієте? Піти на роботу, працювати, виконувати завдання, саморозвиватися. Часто я був принижений у цьому житті. І терпів приниження, розумієте? Навчитися терпіти і сприймати, що в цьому житті є чорні полоси у кожного. Вони бувають більші, менші. І не робити з цього драму. У нас у кожного є своя трагедія. Нічого страшного в цьому немає. Далі. Ага, і дивитися, як хтось щастя має, а я ні. Я в когось є любов з красунею, а у мене, якщо й буде, то з якоюсь тьолкою негарною. Розумієте? Красуня – поняття абстрактне. От мені колись казав один хлопець, я б з тобою зустрічався,
і став геєм, якби у тебе мама і тато були мільйонерами, якби у тебе було куча багато грошей, щоб ти був надзвичайно красивим і багатим. А я йому пояснюю, то ти ж як мужик повинен не боятися трудностей, а будь зі мною, ми з тобою разом підемо. Зараз мені треба, щоб одна була біля мене поруч сильна чоловіча рука, і ми з тобою разом станемо мільйонерами, дуже багатими і будемо дуже красивими. От. І я ж не вимагаю, щоб у тебе був член 25 сантиметрів, а головка як кулак, вибачте. Я ж таких вимог не маю, тебе середній, припустимо, пеніс. І так далі, і тому подібне. А він хоче готовеньке все, а сам не пахать. От і ви можете взяти собі якусь у соціальному плані, ну, сіру мишку, норушку, дівчинку, але вкласти в неї душу. З мужиком жінка, якщо вона моральна, порядна, хороша, вона розквітає як троянда. Ви зможете її перетворити у секс-бомбу. Та зараз он яка пластична хірургія навіть. І якщо вже така ситуація, що ну треба, щоб були цицьки п'ятого розміру. Ну нема в неї. Ну от і ви кажете, ну не, я вмираю. Мені треба п'ятого розміру. От, то може вона вже погодиться на пластичну операцію. Ви заробите там 1020-30 доларів, заплатите за ту пластичну операцію, та вже зробите і ти цицьки п'ятого розміру, хай вона буде за такими шарами гасати, бігати. От, розумієте? Чому ні? Можливо, і так. Хоча зараз на мене можуть феміністки накинутися і сказати, що та пластичні операції, як ви взагалі, як психолог, можете це підтримати і такі поради давати. Ну, я не можу 100% знову сказати так чи не так, але я можу сказати про те, що та дівчинка, яка може здаватися зараз не красунею, з вами вона може стати красунею. З як мужиком, розумієте? Ви хочете відразу собі красиву дівчину. А якщо вона красива, то хто ж у цю красу в більшості випадків вкладав гроші? Значить, вона красива папіна дочка. Папа в неї ввалив кучу грошей. Значить, вона красива, бо мама в неї кучу грошей ввалила. Розумієте? Хтось у неї вкладався. От тут є проблема. Якщо вона красуня, то, напевно, вона мужиків собі красивих зі школи шукала, які давали їй гроші. Я раджу вам, як майстер, знайдіть собі для початку порядну дівчинку, але сіру мишку, як кажуть у народі. І з неї створіть собі красуню. Створіть із неї цю красуню, красавицю. Вона буде вам вірна, буде вас любити, розумієте? Все в ваших руках. Але не очікуйте відразу цю красуню. Ну да, можна її все-таки із дуже красивою познайомитися і її притягнути до себе. Але треба працювати і не тільки магічно, а й психологічно, знайомитися, спілкуватися. Ніяка мрія не збулася у мене в житті. Ну, це в залежності. І у мене не всі мрії збулися, да? І у мене не всі збулися мрії. Он, я хотів, щоб у мене в Києві мій молодий мужик, із яким я зустрічався, щоб він взяв на мене одну квартиру, відписав у Києві, якщо нема одностатевого шлюбу. І щоб він питався мене. Продовження роду, тощо. Можна було сурогатну матір найняти. Ми жили б разом, один одного піклувались, захищали. Я йому їсти готував, йому, ну, в общем, все зробив, що тільки можна. Розумієте? Ні.
Замість того, щоб проявити повагу до моєї мами бідної, до моєї бідної сім'ї, все, він знайшов собі якусь дівку із прилічної заможної сім'ї. Він перед батьками тими там на колінцях лазить. На цыпочках лазить перед ними, я ж це знаю, скажімо так. Уже вона завагітніла, уже він переоформляє квартиру, щоб на неї, на дітей, на дитину цю оформить квартиру. А про мене він подумав про щось? Ні. Він мене ставить перед фактами. Він приходить до мене з татуюваннями і показує, що він вибив ім'я якоїсь дівки собі тату і забив своє тіло татуюваннями. Я йому пояснюю: коханий, а я з таким тілом трахатися не хочу. Значить, ти молодість, коли треба, ти був молодий, і в 17 років я познайомився з тобою. Я вклав у тебе силу, коли твоє тіло було, ну, слюнки тікуть, так хочеться з тобою, тобі було вже 18 років повнолітні, з тобою добряче потрахатися, вибачте. Він цього не дав. Він тіло засрав татуюванням, всім, що мені не подобається. І мені каже, я з тобою потрахаюся, хорошо, коли мені буде 40 років. Я вже остануся, я квартири повіддаю дітям, своїм бувшим жінкам, потім я прибіжу і скажу, я тебе дуже кохаю, давай трахатися, я до тебе переїжджаю жити. Значить, ну от недослідно мені так пояснював колись у минулому. Я йому пояснюю, ну ти знаєш що? Я вклав у тебе душу, я вклав у тебе все, я тобі все повіддавав, що тільки можна. Вже ж це вічне кохання, за яке я боровся 5 років, все. Уже точку останню, коли пройшло років 10, він уже добив до кінця. І коли в нього народжується дитина, я бажаю, щоб народилася кріпка, здорова дитина, ну щоб він пішов з мого життя назавжди. Назавжди. Він добився того, що вічне кохання померло, от хай що хоче, те і робить. Мені ні його, ні квартири не потрібні, ні він не потрібен, мені не треба це тіло, зродоване цими некрасивими татуїровками. Ще коли красиві, то я можу зрозуміти, якийсь бред сумасшедшого забити тіло татуїровками. Я не хочу такого кохання вже, хоч у мене нема того її краси, що була, я свою останню красу на нього звів у пусту. Трагедія це, трагедія по-своєму, моя трагікомедія, да? Тобто, але що я від цього опускаю руки? Ну не збулася мрія, не збулась поки, ну і не збудеться з ним взагалі. То що, мені кінець світа, апокаліпсис із тим усім? Ні, не кінець світа. Є мрії, які не збулися. Нереалістична була у мене мрія. Не збулась. Не треба мені. У мене другі є мрії, які збуваються, збудуться, а якісь не збудуться. Ну, життя ж не може бути суцільна казка, розумієте? Те, що ваші мрії не збуваються, значить, якісь там не зовсім реалістичні мрії були. Розумієте? Треба попрацювати психологічно з цими мріями. Я хочу з темною, з силою темною домовитися, що вже буде. Але так жити, як я живу, немає смислу. Я мріяв зовсім не про таке життя. Я хочу любим способом життя поміняти. Дуже важливо, любим способом. Значить, вчитися, пахати як спосіб і працювати ви приймаєте. Отакий спосіб ви підете і досягнете великого успіху, плюс велика магічна буде робота, психологічна, і ми рухаємося вперед. Щоб мені це не коштувало. Таке, як у мене життя, це ужас. Ви знаєте, цей ужас, він кругом. В Україні, де я не йду, я бачу кругом ужас. У мене ужас, там ужас, в усіх якийсь, ну, ужас, да? Просто кругом ужас. Росія вимучила нас, був ужас. Усіх в ужас. Куди я не піду, у нас кругом поки що ужас. І коли цей ужас відбувається, що треба робити? Не панікувати, не падати духом. І кожному із нас щось хороше зробити.
Я написав одну наукову хоча б статтю, припустимо, уже про проблему смерті і безсмерті, надрукував, он в інтернеті опублікував, люди заходять, читають. І були вже ті люди, з'явилися, які подякували за статтю, кажуть, ви знаєте, Павло Олександрович, ну, моє морське ім'я, почитали статтю, ми тільки для себе нового відкрили. Ми дякуємо вам за цю інтелектуальну роботу, яку ви залишаєте після себе для нас. Уже оцією маленькою роботою я трішки цей соціальний жах, ужас, який ви називаєте, я трішки зменшив. Щоб цей жах соціальний зупинився, нам всім потрібно стати добрішими, нашу творчу енергію у поміч іншим людям направити. Вчитися писати наукові статті, розвиватися інтелектуально, любити, захищати, поважати один одного. Роки проходять, а я так далі страдаю. Ну, страждання, вони постійно. Саме життя, як у буддизмі говорилося, ще Будда, страждання. Від страждання не можна піти. От я, 34 мені роки, я теж страждаю, періодично таблетки п'ю, у мене нема нормального сну. Тобто це довго пояснювати і так далі, тому подібне. І буду старіти, ще страждання не буде зменшуватися, розумієте? Це життя. На жаль, від страждання ми не можемо вийти. Але як ми страждаємо, наскільки ми страждаємо від нашої самотності, нерозуміння на людьми, залежить від нашої оцінки, від нашого ставлення. Розумієте? Якби я жив у городі, життя було б зовсім інше, ніж в мене. Ви знаєте, от я оце коли читав ваше речення, в мене зразу пішла асоціація. Коли я працював психологом у Дарницькому територіальному центрі соціального обслуговування, у мене були підопічні, весь Дарницький район міста Києва, всі люди похилого віку, а також інваліди від 18 років, особи з інвалідністю, і психічно хворі, і також люди з обмеженими можливостями. Психічно хворі лікувалися у психіатра, там стояли на учеті, але до мене, як до психолога, зверталися з психологічними проблемами, коли треба було виговоритися, розумієте? Тобто вони там приймали ліки, психіатр з ними працював, а до мене вони на сеанси окремо приходили. Нема особистого життя та далі тому подібне. Було багато проблем. І мене викликали люди до себе додому. Бабусі, там, люди похилого віку. У нас був університет третього віку, дуже багато там, по 30, по 40 людей бувало приходило навіть. Там, ну, величезна просто черга на ці заняття. От у неділю там було по декілька занять у цьому. Я там вів English for Beginners, англійську для початківців, і психології курс читав. От, і люди постійно йшли з усього району, з інших районів навіть бувало до нас приїжджали, щоб послухати якусь лекцію, заняття. У нас таке, ну, гарно там все завжди було так. І от мене викликала колись одна клієнтка похилого віку, жінка, я не знаю, вона жива чи померла, уже це давненько ж було, десь це був 2000, напевно, 13 чи 14 рік. І вона каже, ну, тут я не називаю ні її ім'я, ні ім'я її покійного сина, але трішки оцю от історію розповім, вона реальна. У неї був син, коротко говорячи, вони в Києві живуть, квартира шикарна, шикарна квартира в Києві. В Києві народився. Ну, всі умови для життя були створені. І вища освіта, і все. Син, не дивлячись на те, що, в принципі, всі умови в нього були створені, викинувся з вікна і покінчив життя самогубством у Києві. І от, коли він це вчинив, для матері залишилася психотравма на все життя. Він зробив це, десь йому було років 30, напевно. І аналізуючи це все, от вона ділилася спогадами, і плакала, і виговарювалася знову,
Приходимо до висновку, що виявляється народження в місті Києві. І всі умови для цього проживання там, які даються, не є панацеєю для того, щоб людина прожила довгий і щасливий вік. Матір для нього створила всі умови. У нього були друзі, було все. Але він чинив суїцид. Отже, знову щастя, нещастя, наше ставлення до того чи іншого залежить від нас в першу чергу. Від нас самих, як ми оцінюємо це життя. І якби ви жили в місті, в городі, то ваше життя могло бути би не краще, а ще гірше. Тому що якщо ви вважаєте, що той, хто живе в Києві чи у якомусь місті, дуже щаслива людина, повірте, ви помиляєтесь. У Києві дуже багато глибочайше нещасливих людей, які там народилися, і вони не знають, що робити і як далі жити. І робота була б, і любов з такою дівчиною, якою хотів би. А тут повний крах. Та не факт. Не факт, що була б робота, і, ну, розумієте, можна не жити в Києві, але працювати на хорошій роботі і знайти роботу. І можна не жити в Києві чи у якомусь місті і бути з красивою дівчиною, якою хочеш. Крах наступає психологічно в нас тоді, коли ми перестаємо бачити щастя в нашому житті. Саме просте, саме елементарне, що для інших людей може бути нещастя, для нас воно повинно оцінюватися як щастя. Ми повинні побачити наше щастя, і тоді життя трансформується, преобразиться. Я хочу з дияволом домовитися. Так більше жити далі немає смислу. Будемо працювати. Будемо працювати. Я закликаю вас не вітати в ілюзіях. Не вітати в ілюзіях. А розуміти про те, що будь-яке життя має свої і плюси, і мінуси. Яка б не була ваша ситуація, вона не безнадійна. Потрібно працювати, потрібен комплексний підхід, і магічний, і психологічний, молитовний, духовний. Потрібно знайти своє місце в цьому світі в плані роботи, в плані хобі, в плані тієї діяльності, в якої ви зможете, в якій ви зможете знайти собі застосування, реалізацію в цьому житті. Кохана половинка у вас з'явиться, але треба з цим працювати і не падати духом, не опускати руки. Пам'ятайте, що от такі нещасливі люди, як ви говорите, що ви нещасливі, таких в Україні більшість. У нас більшість народу дуже нещасливі. Ще Росія нас змучила цією війною. Перспектив на майбутнє великих тут немає. Але все залежить від нас. Якщо ми зрозуміємо, що ми нікому іншому не потрібні, ми повинні самі, всі об'єднатися, любити один одного, жаліти і робити добро, творити добро один одному в цьому житті, тоді наша країна стане заможною, перспективною і сильною. Треба любити свою країну, яка б вона не була. Ми тут народилися, це наша батьківщина, і ми повинні розвивати і творити добро. Не унивайте, не падайте духом. Я молитовно з вами, все буде добре. До зустрічі на консультації. Отака була спонтанна зустріч зі мною, з вашим майстром Любомиром Богоявленським. Я молитовно з вами, я вас розумію, все буде добре. Тримайтеся, будьте благословенні.